Наша мета – убезпечити повністю наше населення від можливих, тобто поранень внаслідок безпосередньо бойових дій. Враховуючи те, що ворог активізував свої штурмові дії саме на Куп'янському напрямку, то звичайно, що під небезпекою кожна людина, кожна дитина, яка там, власне кажучи, перебуває. Наразі, якщо брати місто Куп'янськ і ті громади, ті населені пункти, які знаходяться фактично поруч, то це близько 12 тисяч людей. Тому наразі ухвалено рішення дійсно районною військовою адміністрацією щодо обов'язкової евакуації цивільного населення з тих населених пунктів, які фактично поблизу лінії фронту. І, звичайно, обговорюємо місто Куп'янськ спочатку щодо примусової евакуації дітей із самого міста. Це близько 523, тобто у нас дані такі на сьогоднішній час. Якщо брати ще населені пункти, то це ще 200-250, тобто десь приблизно біля 800 дітей, плюс, звичайно, члени їх сімей. Коли буде підготовлені всі абсолютно матеріали, ми швидко зберемо раду там оборони і відповідно розглянемо таке рішення. По тим досвідам евакуації, які у нас вже були, приблизно половина людей звертається до нас, я маю на увазі там евакуйованих, за, власне кажучи, допомогою в розселенні. Ми наразі вже маємо 3,5 тисячі місць по місту Харків, це те, що підготовлено вже наразі. При там потребі ми можемо цю цифру збільшувати до 15 тисяч. Окрім того, у нас є місця не лише у місті Харків та Харківській там області, окрім міста Харкова, ще там можуть приймати інші наші територіальні громади. Однак є Полтавська, є Рівненська, тобто є навіть Кіровоградська, тобто є області, які закріплені за нашою, як такі майданчики, які можуть приймати наших людей.